вітає канал «Сім нот свята» з Мариною Полончак. Сім нот свята. Мої щирі вам вітанечка, ми на каналі «Сім нот свята». І сьогодні, 11 травня, свої прекрасні неповторні 50 святкує циганюк Любов Миколаївна із села Бурдюг Чернівецької області. З чудовим ювілеєм, знаменною датою, зі світлим вашим ювілеєм вітають вас найрідніші. Коханий чоловік Василь, донечка Юлія з чоловіком Едіком, син Любчик, онук Павлік, також вітає сестричка Альона з чоловіком Васьом з Польщі та племінниця Діанка із Олегом із Чехії. Дорога наша добра, щира, турботлива, завжди привітна. Ти найкраща у світі дружина, мама, сестричка і тітка. І сьогодні в такий гарний весняний день ми надсилаємо тобі наші найкращі і найщиріші вітання від усієї нашої невеличкої, але дружньої родини. Стільки всього позаду, стільки всього пройдено, але як багато всього чудового ще попереду. Тож ми хочемо побажати увійти у новий етап життя з щирою посмішкою на обличчі, спокоєм на душі. Є ювілеї досить різні, та є одна з найкращих дат, коли вітає вся родина, бо тобі сьогодні 50. Хай життя твоє квітує квітом, і день народження приходить знов і знов. А доля хай дарує з кожним роком міцне здоров'я, щастя та любов. Хай Мати Божа тебе оберігає від зла, хвороби і журби. Нехай Господь добра і миру посилає сьогодні, завтра і завжди. Ми тебе безмежно любимо, цінуємо та поважаємо, кажуть найдорожчі. Завжди посміхайся щиро життю, бо твоя посмішка робить цей світ кращим, а всіх нас щасливішими. Ось настав цей святковий день, ти вітання скоріш приймай. Щирих друзів твоїх гостей ти на свято усіх скликай, і нехай веселяться всі, хай зігріє тебе любов, поздоровлення від душі, лиш для тебе лунають знов. Цей день щасливий, він для тебе особливий, вір у те, що все можливо. Сліп.